набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. Те, що відбувається на сьогодні, це проти Божих законів. Я думаю, я виражу, і слова тут ніякі нічого не поможуть, ніхто і нічим не верне дитину матері. Тому я хочу сказати, я думаю, що всі так думають, дай, щоб Боженько дав, щоб винуваті понесли покарання, а йому Царство Небесне. Прошу вас усіх вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.